Який зиск від навчання Білорусі для Китаю? Розпитаю про це Артура Харитонова, президента громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю в ефірі. Доброго вечора. Ну, для початку, взагалі, як давно Китай і Білорусь проводять от такі навчання? Чи можна їх вважати чимось особливим? Ну, власне, що стосується білорусько-китайських навчань, то дійсно це безпрецедентно. Білорусь вступила в ШОС і, власне, організувала цю провокацію. Що стосується попередніх навчань, раніше вони відбувалися на білоруській території, але спільно з росіянами. Нині ж ми бачимо тенденцію, що Росія втрачає, точніше вже втратила оцей тотальний контроль над Білоруссю, і Білорусь буде безпосередньо керуватися Цзіньпін, тому що Китай підгинає під себе всіх васалів Росії, ну, як і саму Росію. Побудовано нове посольство. Посольство, великий комплекс в Мінську, китайський, в рази більше, ніж посольство РФ. Ну і під це все в нас почали відправлятися делегації Народного звільної армії Китаю до Білорусі. Вони, до речі, не вперше марширували, але днями до того там був день так званої незалежності. І, власне, на ньому вже з'явилися китайські солдати. Я думаю, що ця делегація і залишилася для так званих навчань. Вони проходять за 5 кілометрів від кордону з НАТО, 500 кілометрів від Києва приблизно. Ну і очевидно, це все серйозна провокація КНР. Тобто, я правильно розумію, що Білорусь вибудовує власні якісь військові стосунки з Китаєм не через Кремль, а звідки така сміливість у Лукашенка раптом? Ну, це розпочалось давно, ще в 21-му році, одразу після російсько-китайського договору про військове побратимство, на який не звертало увагу в Україні належним чином, підписано було такий самий договір між КНР і Білоруссю. Тоді, здається, чи то Хренів літав в Пекін, чи то навпаки, ну, це не так важливо. Відтоді вони почали активізовувати ці процеси, і ми бачимо, що вони, Білорусь вступила в ШОС, вступає в БРІКС. ШОС – це такий собі ресурсно-військовий та союз Китаю для підтримки Росії, в тому числі. БРІКС – це антисанкційний клуб, і усюди буде Білорусь. І Росія ж більше не може впливати на цей процес. Якщо сама Росія має критичну залежність від КНР, то очевидно, що і васальські держави до Росії мають залежність від КНР і будуть керуватися і куруватися саме з боку Сі Цзіньпіна. Ну і що це дуже показово. Навчання розпочалися за день до відкриття саміту в НАТО, на кордонах НАТО і кордонах України. Так само був масований обстріл України 8 числа, і в той самий день розпочалося. І Орбан був зі своєю місією в Пекіні в ті самі хвилини. Тобто, ну, тут цілий комплекс того, що відбувалося. От, власне, керівництво Китаю, воно ж, певно, усвідомлює, що участь його підрозділів в навчаннях у Білорусі, решта цивілізованого світу, вона розглядатиме винятково в контексті нашої війни. Якщо це справді так, якщо вони усвідомлювали, то яку мету тоді переслідували? Ну, безумовно, що провокації, безумовно, що тиск на Україну. Ну, тому що Китай працює у зв'язці з Росією за багатьма треками. І, власне, те, що вони почали робити агресію на кордонах НАТО, ну, і в контексті російської війни в Україні. Безумовно, що це спроби зробити саміт НАТО вигіднішим Китаю, чого не сталося, тому що сама декларація вийшла вкрай антикитайська, і ми вперше побачили спільну позицію Альянсу з приводу того, що Китай є каталізатором, основною причиною російської війни в Україні, фактором. Та це є конкретний чіткий пункт. Раніше такого, звісно, не було. І я думаю, що вони хотіли це спинити, так само, як вони хотіли сприяти цілям Орбана. А які цілі Орбана? Орбан вже заявив те саме, що і Росія. Вони хочуть проводити мирну конференцію щодо України в Пекіні, що Сі Цзіньпін може бути модератором цього процесу. Ну, я думаю, що це якраз все було в зв'язці саме з цим треком. Якщо говорити не про військове протистояння, а про торговельне, яке теж зараз триває у Китаю з Європою, наскільки близька нова торговельна війна Заходу проти Китаю? Адже, ну, економіст, наприклад, пише взагалі про її неминучість. І якщо це так, то до яких наслідків ця війна може призвести? І що головне, чи відчують ці можливі наслідки у нас в Україні люди? Торгівельна війна з КНР йде давно, і нині це фаза
холодної війни плюс. Ми бачимо, що відбувається з санкціями на саму КНР, до яких, власне, не так давно почали даватися санкції саме за російську війну в Україні. Європейський Союз ввів стратегію економічної безпеки цьогоріч, так само, як першу стратегію індустріального військово-промислової та безпеки. Усюди є аспекти постримування Китаю, обмежень, введення додаткових мит і так само диверсифікація цих поставок. Це означає, що виводити бізнес з КНР, замінювати китайських поставників на інших, корейських, японських, тайванських, в демократичної Азії. Та? В Україні так чи інакше воно вже відчувається. Ми бачимо, що загалом історія з китайськими поставками до Європи, вона не проста ще з часів пандемії. Нині вона буде складнюватися. От ввелися нові тарифи на електромобілі, ключовий сектор китайської економіки, на який розраховувався Цзіньпін, активно інвестує в Угорщину і Сербію в цьому контексті, щоб вони були його такими вікнами можливостей входження в ЄС і в НАТО. Усюди це перекривається. Тому так чи інакше ми будемо відчувати цей вплив, позаякий єдиний шлях для України, це шлях до Європейського Союзу, це шлях до НАТО, і ми будемо, звісно, в таких єдиних стандартах. Джо Байден, він заявляв, що європейські союзники, вони готові зменшити інвестиції в Китай, якщо він допомагатиме Росії і надалі. Але в самому Китаї кажуть, що ці інвестиції і так падають вже зараз. Така політика, чи не підштовхує вона, навпаки, Пекін ще більше до Москви? Китай ідеологічно за Росію і не змінити його позицію ніяк. Китай, і це, до речі, передбачено багатьма доктринальними документами уряду Сполучених Штатів, разом з Росією прагне зруйнувати заснованих на правилах міжнародний порядок. Це означає, що знищити ту систему правил, яка є на планеті, щоб кожен агресор міг робити те, що він хоче, безкарно. Для цього, власне, наприклад, робляться кроки в БРІКС, та, як в антисанкційному клубі. Вони створюють альтернативну фінансову систему і для того, щоб уникати саме санкційного тиску і вести свої економіки. І, власне, що стосується інвестицій, то вони і так вже впали. Та за 23 рік, якщо не помиляюся, прямі інвестиції до Китаю впали близько 80%. Та це відкат на 30 років. І, звісно, що це буде продовжуватися. Це не пов'язано з якимись заявами президента Байдена. Це загалом загальний тренд демократичного бізнесу, повної недовіри до китайської юрисдикції. Тому що те, що робить нині Цзіньпін в самій КНР, дуже нагадує такий діджитал-сталінізм, де посилюється тиск на компанії, та квазі-приватизація, приватні компанії, які були в Китаї, вони згортаються з державними. Це дуже добре видно, як, наприклад, Китай взяв під повний контроль цю саму Alibaba, AliExpress, Tencent та інші, власне, компанії. Ніхто не хоче працювати в условіях цього діджитал-тоталітаризму, переслідування. Яка Китаю ще? Це вкрасти технології, тому що найбільша кількість санкцій на Китай саме за технології, щоб вони не могли розвивати свою армію, тобто і армію РФ. Пане Артуре, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, це був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».